Всім привіт, вітаю на каналі Палицька Влог. І ми повертаємося на ютубчики, будемо записувати для вас відосики, будемо працювати, розчищати хащі. В нас їх іще дуже-дуже багато. Отак приїжджаєш, а тут все село видно. Хтось постарався і інший берег повністю вирубав усі дерева. І через це у нас тепер тут на ділянці завиває вітер. І от ми приїхали, побачили зараз картину, завалилося дерево через цей вітер, тож будемо його різати, рубати, складати, і все таке цікаве. Знаєш? Тут колись були болти. І куди ці болти поділись? Миші поїли болти. Погляньте, з одного і іншого боку просто нема болтів. Тепер такі от справи. Але нічого. Відправимо, нам все це виправлять. І я дуже хочу встигнути до того, як усе зазеленіє, бо потім косить просто неможливо. От сюди було залізти, бачите, як тут трава, тут буквально дві гілки, а трава по пояс. Барабанти трошки поламалися за зиму, деякі там гілки, ну вже потім їх почищу. Павловнію спиляла, так як в інтернеті говорять, і потім вона, по ідеї, має розростися, побачимо. Але я думаю, можливо, її варто пересадити кудись ближче до ставка. Ставок, до речі, називається прут. Ми дивилися карти 60 чи 70 якогось року. Супер старі такі в будинку архітектури в Коростишеві. Так що наш ставок зветься прут. Він уже тоді був. От, і тут був будинок, до речі. І там був будинок, і оці два було. Тут всякі коряки. Значить, поскладала ці гілки, доки складала, переживала, аби це дерево на мене не впало, бо воно так скрипіло. І бачите, тут з корінням просто перевернулося все. Ось таке робиться страшне. От, стежка, от протоптана навіть. Хтось тут ходить, смітить. Оце стільки сміття з'явилось після того, як ми передні хащі розчистили. Тут просто за це літо люди повноносили. А до цього була чиста ділянка, насправді. Я ще дивувалась, пам'ятаєте, що в перших відео говорила, ой, так чисто тут. Давай деревце рости ще це літо.
постійно. Зато як завалиться ще це дерево, ну то буде геть уже. Ну все село справді видно. Мені так подобалося, що тут така закрита ділянка, знаєте, ніхто не зазирає, ніби так десь кудись треба заїхати в хащі, щоб дістатися. А тепер просто плац. Але нічого, за кілька тижнів все тут зазеленіє, буде як раніше, майже. Так, дерева. Кому цікаво, дерева ось такий вигляд зараз мають, не знаю. Проходив повз чоловік і він розповів, що колись його батько вирішив тут закласти сад, ось там за стовпом, тобто трохи далі, і жодне дерево не прижилося. Не знаю. Ой, бджоли літають, а такі в нас потички стоять. Павутинка з'являється. Звідки вона? Це з поля просто? Чи це щось уже павутинний кріщ? Як там? Стільки начиталося тих діагнозів в інтернеті щодо дерев. Але найголовніший діагноз – це не наїстися, так? Як писали в коментарях. Не можуть люди наїстися, позабирали наші самшити. Ну, нехай. Нехай так. Будемо спостерігати за тими, що лишилися, як вони будуть зростати, і потім побачимо. Може, висадимо ще трошки. Смереченята ви наші. Погляньте, ніби підросли, а ще вони ростуть зимою. Треба подивитися на відео. Добре, що я фільмувала. У мене ціла галерея просто. Як усе розвивається. Ну, звісно, я не була готова до того, що буде хтось щось викопувати і забирати. Щойно підійшли двоє хлопців, запропонували принести нам свої хащі, віддати, подарувати. Кажуть, ну у вас тут є спеціальний апарат, і ми могли б вам підігнати трохи хащів. Дякую. Можемо стати з нами тут попрацювати трошки. Тут то швидко, ну вони запитували, наскільки довго. Та ні, ну тут ми 20 хвилин я записала відео, я його, звісно, там пришвидшую, це все. От, тобто 20 хвилин от такої роботи ми затоном шук-шук-шук, і от зараз він буквально кілька гілок сам уже докидає. І можна їхати домів. Покажу дещо цікаве. Бачите, восени всі зазвичай загрібають листя, його палять. І все таке оце от відбувається, а ми ліниві, ліниві господарі, які тим всім не займалися. От, і вирішили подивитися, що ж воно буде весною, поспостерігати. Ну, для нас то все вперше, таке спостереження, і от що трапилося. На цьому листі тут сонечко вже пригріло, і виросло щось ось таке цікаве. Маю надію, це не ватник. Ну, але і не пирій. Пирій мені взагалі не подобається. Так що тепер замість пирія у нас буде отакий килим. До речі, дуже приємний такий. Заплітається тут, плететься. От, а далі будемо дивитися, що з ним буде. От, тут, де сонце так не потрапляє, то ще листя лежить. Але, якщо погребтися, то... А ну, зараз подивлюся. І нащо його прибирати? Стільки зусиль. Грибуть люди. Зараз трошки більше сонця і зазеленіє ось так, як з того боку. Тут просто затінок такий, геть тут сонце не потрапляє, тому ще не встигло. От. А ці купки щепи я розкидала. Вважайте, мульча. Ну, що з нею робити, я не знаю, чесно кажучи. Тут уже теж трава починає рости. Отак помаленьку зараз все зазеленіє. Йой, що за дибова завіса. Ще трошки отут залишилося порізати, розібрати цей парканець. І буде видно краєвид прекрасний. Антон каже, хотів, щоб вікна в будинку спальні виходили от сюди, на ставок. А тепер вже сумніваюся, тепер там не так гарно. Тепер там все порізали. Ну нічого, я думаю, все зеленіє. Насадимо нових дерев. От така тут сітка. Її треба зняти, може комусь потрібно. Можемо відправити новий поштою, або це саме виріс. Я жартую, звісно. Так. Тут теж таке щось. Відпадає колода шифери. Так багато цих шиферинок різних набитих, скрізь розкидано. А там шифер просто таким якимось бордюрчиком в хащах. Хто це робив і навіщо? Ну це раніше такі були ландшафтні дизайнери, так модно, напевно, було. А тепер воно виглядає... От, ну куди таке?
настав той момент у відео, коли я хочу всім подякувати патронам, спонсорам каналу, хто закидує свої гривні на Приватбанку, на Монобанку. Ви неймовірні люди, дуже-дуже вам дякую. А також дякую всім, хто тисне вподобайки, хто залишає коментарі, я стараюся на них відповісти, для мене це цінно. І також можете поширити, розповісти друзям, що на українському ютубі роблять отакі от влоги про життя буття Балицької. Можливо, їм також сподобається і вони підпишуться. А може ні. Рух то життя, життя то рух. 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 Мохом поросла третя борода. Сонечка свято в хаті вже давно нема. Зграя комарів, то вечірній спів. Хотів у світі заблукати, але щойно сів. Рух то життя, життя то рух. Думаєш інакше, ти мені не друг. Рухай собою, рухай на круг. Рухай хоч щось, поки є дух. Тільки обережно дивись, синочок, це теж не піднімай високо, щоб воно на тебе не нахапало. Забава. А, я знімаю. Ми вже всі знімаємо тут тебе. Капає на бутилку, не зніме. Ось так, залишилося зовсім трохи. Як приїхали на допомогу, то відразу робота швидше пішла. Погляньте. Це все вже чистенько, треба буде покосити. І ось тут трошечки, ще на один день. Завантажуємо на нову поштовху везем. Включаємо аварійку, сирену. Погнали! Перший надалий. Відпали ручки. Це те, по якій причині ми його грузимо. Проявилося зразу. Неисправность. Опа! Так, аккуратненько. Правку на ветер. Так хорошо пошло, слухай. Як наче не перший раз. Рух то життя, життя то рух. Думаєш інакше, ти мені не друг. Рухай з собою, рухай навкруг. Рухай хоч щось, доки є дух. Рух то життя, життя то рух. Думаєш інакше, ти мені не друг. Рухай з собою, рухай навкруг.